Згідно державної програми, 67 роботодавців Житомирщини отримали компенсацію витрат на оплату праці 127 працевлаштованих внутрішньопереміщених осіб. Серед таких роботодавців – деревообробне підприємство у Новограді-Волинському. Тут працевлаштували 3 людей. На сьогоднішній день у нас на підприємстві працює 3 внутрішньопереселенців. Це жителі Харківської області, зокрема 2 працівників з міста Ізюм і 1 працівниця із Золочівського району. Вони працюють у нас сортувальниками матеріалів та виробів деревини і верстатником деревообробних верстатів. Очікуємо ще на 1 особу, яку ми теж можемо працевлаштувати з числа внутрішніх переселенців. Аби отримати компенсацію, роботодавці із заявами зверталися до Житомирського обласного центру зайнятості та реєстрували заяви через додаток «Дія». З 14 квітня діє чинна норма законодавства щодо отримання роботодавцями компенсації за працевлаштування внутрішньопереміщених осіб. Компенсація чітко визначена в розмірі 6,5 тисяч гривень на місяць, але роботодавець може отримати цю компенсацію упродовж 2 місяців з дати працевлаштування такої особи. Не більше 2 місяців. Менший період може бути, і ми знаємо, і бачимо вже по досвіду, що люди, це внутрішньопереміщені особи, вони можуть звільнятися і повертатися на свої домівки. Тому є випадки, коли люди звільняються, і роботодавець отримує трошки менше, як за 2 місяці, або навіть менше, як за місяць. Станом на сьогодні на Житомирщині зареєстровані 75 тисяч внутрішньопереміщених осіб. До служби зайнятості звернулись 883 людини. Працевлаштувалися 169 вимушених переселенців. Роботодавець, який працевлаштовує внутрішньопереміщену особу, може отримати таку компенсацію через службу зайнятості. Для цього нашій області передбачено більше ніж 3 мільйони коштів. І я хочу сказати, що вже 340 тисяч ми профінансували роботодавцям. На сьогоднішній день також нами подана заявка більш на 1 мільйон коштів для того, щоб відшкодувати роботодавцям дану програму. Тому найбільш активно, безумовно, внутрішньопереміщені особи працевлаштовуються у містах. Це місто Житомир, місто Коростень, місто Новоград-Волинський і місто Батичів. І активно, я б сказала, працює надзвичайно у нас така територіальна одиниця, як Андрушівка. Тетяна Скоростенська, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.